Понад 20 волонтерів 6-ї ранку виготовляють протитанкових їжаків для оборони нашого міста. Це 36-річний волонтер Олег Петришин. Його завдання – розрізати на частини металеві елементи для протитанкових їжаків. Щоб виготовити одне таке загородження, витрачають близько 15 хвилин. Олег каже, має досвід роботи з металом. Я ж проживаю в селі недалеко біля Тернополя, приходиться теж вдома робити всякі такі речі. І на роботі, звичайно, теж був всякі тераси, людям балкони робимо. Висота протитанкового їжака 1,5 метра. Його вага до 50 кілограмів, розповідає один із організаторів Артем Базалицький. За його словами, сьогодні мають виготовити 100 їжаків. Їх розмістять на блокпостах при в'їзді в місто. На 6 блокпостів по 3 їжака протитанкових віддати. Вже віддаємо їх, доварюємо зараз наразі такі колючки для проколу шин. Будемо доставляти їх по готовності. Волонтер Володимир зварює шиповані бар'єри проти ворожих військ. Чоловік каже, на виготовлення однієї такої металевої конструкції витрачає близько години. В'їзду 100%. 100% не приїде ніяка машина. З металом для протитанкових конструкцій волонтерам допомогли тернопільські підприємці. Співорганізатор Максим Грібов розповідає, чоловіки працюватимуть сьогодні також вночі. В такі моменти люди найдовше працюють, як зазвичай. Можуть і не спати. Воно замість того, щоб думати про дурне, краще працювати. Мирослава Західна, Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.